Спеціальні заклади для перевиховання. На території Росії та окупованого Криму існують установи для нібито правильного виховання та усиновлення викрадених українських дітей. Таке розслідування провели у лабораторії гуманітарних досліджень факультету охорони здоров'я Єльського університету. За даними авторів, у росіян існує мережа таборів, а це щонайменше 43 заклади, у яких відбувається ідеологічне перевиховання українських дітей віком від 4 місяців до 17 років. За майже рік від початку повномасштабного вторгнення до таборів потрапили вже понад 6 тисяч юних українців. Такі установи на болотах називають оздоровчими закладами, а діти їдуть туди нібито на лікування. Однак дослідники стверджують, основна функція таборів – політичне перевиховання. Більше того, у деяких із цих закладів українських дітей навчають поводження з вогнепальною зброєю та військовою технікою.